Дивіться, я взагалі вважаю, що наша влада не сфокусувала чітку позицію з приводу того, що відбувається в Білорусі. І в аспекті порушення прав людини, і в аспекті геополітичному. Чому? Тому що, дивіться, у нас 60% українців до подій в Білорусі вважали Лукашенка ідеальним образом лідера, ну, власне, як архетипового лідера. Да? Тобто, от, кого ти хочеш як лідером? От люди казали, я хочу такого, як Лукашенко, чи там таку, як Маргарет Тетчер. Да? Тому що, ну, ці люди були відомі. І тому, розумієте, от цей образ доброго хазяйственника, да, він дуже глибоко сидить в свідомості громадян. І от відсутність чіткої позиції української влади, коли з одного боку парламент каже, що ми засуджуємо там злочини проти громадян, які відбувалися під час протестів. З іншого боку, народний депутат зі «Слуги народу» їде і зустрічається з Лукашенком, говорить про якусь енергетичну співпрацю і, що абсолютно, ну, дивно, про можливий імпорт енергоресурсів з Білорусі і так далі. Тобто це, ну, дивіться, ну, все рівно це, якщо фракція не знає про такі плани свого народного депутата, ну, це ж говорить про деякий такий, ну, розкол всередині. Тому я думаю, що це не випадковість, а свідома позиція, позиція такої обережності, да? Бо президенту, очевидно, в АП говорять про те, що, ну, чекайте, у нас мирні перемовини проходять, да, на базі, ну, власне, мінського формату. Білорусь завжди була нам партнером, давай все ж таки фракція буде спокійніше, буде от голосувати за пакети, важливі законопроекти, які просто невідкладні, як на мене. Не те, що там відносини з Білоруссю, мирний формат, медична реформа. От законопроект про пакети – це є пріоритет на сьогоднішній день.